Із початком опалювального сезону повітря у квартирі висихає. Через це страждає передусім дитяче здоров'я, вважає Альона. У самої дворічна донька. Ми в минулому році, по-моєму, купили цей увлажнитель за того, що проблема є. Ребенок простив, починає кашляти і навіть врач нам рекомендувала. Полчаса включаю на максимум, в квартирі туман стоїть, влажно. У Катерини двоє дітей та обходиться без зволожувача. Через день стираєш. Когда маленькие дети, поэтому. Я, получается, вещи стараюсь, у меня на батареях сушатся, поэтому влажность существует. Медики кажуть, оптимальний рівень вологи у квартирі – від 40 до 60%. Але якщо менше, ризикуєте захворіти. Це висушування не тільки кожи, але й слизистих. А слизисті, як правило, у нас це і вистилають бронхи, і носоглотку. Тобто, відсюди і простудні, респіраторні заболівання. Ось тут треба трохи допомагати. Покупати увлажнителі родственникам, дітям, взрослим. Якщо в квартирі стало приємно дихати, легко дихати, сухості в носу, в рту нету, ви можете або продовжити їм користуватися, або його відключити. Такі зволожувачі коштують від 500 гривень. Конструкція проста – резервуар для води, фільтр та ультразвуковий сенсор. Тим, хто купує додому обігрівач, консультант радить придбати і такий пристрій. Необхідно одразу ж комплектом брати будь-який увлажнитель повітря, тому що без цього не можна буде. Вони будуть обігрівати себе, але при цьому вони будуть портити себе здоров'я. Є бюджетні варіанти, у яких є просто функція увлажнение воздуха, есть более дорогие варианты, где присутствует функция гигростата, то есть показывает, насколько влажность в комнате. Заправляти такі апарати потрібно очищеною водою. Якщо ж у квартирі багато пилу, то знадобиться так звана мийка повітря. Такий пристрій не лише зволожує те, чим дихаєте, а й фільтрує. Максим Чумак, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало».